Всіх, друзі, вітаю! В цьому відео хочу показати, коли вже треба проводити обробку саду весною. Також покажу і детально розповім, як приготувати 3% бордоську рідину своїми руками. І що для цього треба. Не перемикайтесь! Сьогодні у нас 10 березня 2024 року. Вже підійшов час для проведення весняної обов'язкової обробки саду до розпускання бруньок. До речі, ось так виглядає брунька зараз на абрикосі. Це у нас Полтавська область, Центральна Україна. Ось так виглядає брунька на диплоїдній сливі. Вони вже понабухали, бруньки, але ще закриті. Вони тільки-тільки почали тріскатись. Оце якраз той час, коли треба проводити профілактичну обробку саду. Першу, викорінюючу. Отакий стан бруньок на персику на 10 березня в Полтавській області, Центральна Україна. Оце якраз той стан, коли треба проводити профілактичну обов'язкову першу обробку від курчавості листів на персику. Це в нас черешня. Має такий стан бруньок на цей період. Вони ще теж закриті. Це показую для того, щоб ви розуміли, коли проводити обробку першу профілактичну. Ні в коєму разі не треба проводити її по відкритих бруньках, бо ви тільки нашкодите. Треба все робити вчасно. Запам'ятайте це. Ну а тепер давайте я вам розповім свій рецепт приготування 3% бордоської рідини на 10 літрів води. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно вапно відміряти 500 грамів. Це в нас негашене комове вапно. Ось отак виглядає. І відміряти 300 грамів мідного купоросу. Ось він так виглядає. Мідний купорос повинен бути яскраво-блакитного кольору. Якщо він блідий або зеленуватий, він має погану якість. Він не підходить для нашого розчину. І так само нам потрібна для приготування бордоської рідини вода. Щоб приготувати правильно розчин бордоської рідини, треба правильно змішувати наші компоненти. По-перше, вапно треба змішувати окремо від мідного купоросу в холодній воді. Висипаємо і перемішуємо. Мідний купорос краще розчиняється в теплій воді. Також ми його висипаємо і гарно перемішуємо до повного розчинення. В цьому відрі у нас 5 літрів води, в цьому відрі у нас теж 5 літрів води. Коли ми все це разом змішаємо, ми отримуємо розчин на 10 літрів води. Мідний купорос саме краще розчиняти в пластиковому відрі, бо якщо ви це будете робити в залізному відрі, буде проходити окислення. Це не є добре. Вапно треба постійно перемішувати, бо реакція вапна і води негашеного виділяє дуже багато тепла. Якщо ви перемішувати не будете, то ємкість може розплавити, якщо вона пластмасова. Краще, напевно, вапно розводити в залізному відрі. Після того, як все гарно розчинилося, треба проводити змішування мідного купоросу і вапна. Це треба проводити правильно, бо якщо ви зробите неправильно, воно може бути або хлоп'ями зробитись, або бути непридатне до обробки саду, і ви тільки нашкодите цією обробкою. Що ми робимо? Нам треба мідний купорос вливати в вапно тоненькою сівкою. Бо якщо ми будемо робити навпаки, воно буде такими великими хлоп'ями, якщо ми будемо вливати вапно в мідний купорос. І це все треба постійно перемішувати. Воно повинно зробитись таке, як жидка сметана або кефір по консистенції. Тоді воно класно прилипає к деревам.
і не змивається дощем. Ця обробка може триматися до півроку на дереві. Бо якщо ми обробимо тільки мідним купоросом, по-перше, мідний купорос, якщо розчиняється в воді, у нього дуже висока кислотність. Вапно гасе цю кислотність до нейтральної, це раз. І по-друге, вапно тримає наш мідний купорос. Якщо ми обробимо тільки мідним купоросом дерева, перший дощ змиє наш препарат. І обробка вже буде неефективна. Цей процес десь проходить 15 хвилин приготування цієї рідини. Бачите, воно вже стало таке густувате, таке як сметана. І дуже гарного такого насиченого блакитного кольору. Ще хочу дати декілька рекомендацій для тих, хто ніколи не обробляв бордоською рідиною. Бо цю рідину треба гарно процідити, щоб воно не забивало оприскувачі. Якщо у вас є ось отакий бензооприскувач, тут є штатна сітка, через яку, зараз я вам витягну, покажу. Ось, через яку, якщо процідити, проблем ніяких немає зовсім. Я один раз забув цю сітку, заливав просто отак, то у мене були проблеми, ось, де подача рідини постійно забивала. Мені потрібно було 100 раз так прокласувати, щоб воно пробило. Так, якщо заливати через неї, проблем ноль. Бо в бордоській рідині є маленькі частки вапна, які можуть позабивати дрібні сітки. Якщо ми користуємось ось отаким оприскувачем акумуляторним, тут от є одна сітка для проціджування. Гарна сітка, доволі дрібна, через неї, в принципі, можна нормально процідити розчин. Але якщо ми не витягнемо он на дні, бачимо фільтр, зараз покажу. Опа. Ось отакий фільтр, то воно цю сітку всю заб'є. І ви нормально не зможете обробити сад. Це буде мучення. І ще є одна сітка в цьому оприскувачі. Ось в штанги. Отут розкручується, або отут вона стоїть, або отут. Це все від модифікації оприскувача. Так, зараз. Ага. Ось отака. Ну, вона доволі крупна, але теж її забива. Оце, оці два фільтри краще витягнути, коли ви обробляєте бордоською рідиною. Бо якщо ви їх не витягнете, то обробити садок нормально ви, в принципі, не зможете. Це 100%. Ви просто намучаєтесь. Так що такі невеличкі рекомендації. Ну а тепер, друзі, про головне. Перед тим, як ми будемо захищати свій сад від грибкових захворювань, нам треба обов'язково, по-перше, захистити себе від препаратів. Бо, наприклад, мідний купорос, він є токсичний для людини і для навколишнього середовища. По-любому, нам треба захищати свої руки від препарату і наші дихальні шляхи респіратором. Бо якщо обробити садок, наприклад, без перчаток і без респіратора, після обробки вам стане зле 100%. Це дуже нашкодить вашому здоров'ю. Запам'ятайте це. Обробка саду тільки в захисних рукавицях, респіраторі, одягу і окулярах. Ну а тепер поїхали працювати. Обробляти дерева треба в безвітряну погоду. Бордоською рідиною треба дуже гарно покрити дерева, бо це є контактний препарат. Оце де ви попали, де ви побризгали, там він і буде працювати. Цю обробку можна було проводити десь в 2-3 декаді лютого. Це все в залежності від регіону. В моєму регіоні Полтавська область, Центральна Україна, я це проводжу перша декада березня.
максимум до середини березня, бо потім відкриваються бруньки і вже ця обробка тільки нашкодить. Її робити треба вчасно, до розпускання бруньок. Запам'ятайте це. Так виглядають дерева після якісної обробки бордоською рідиною. Вважаю, це відео було цікаве, особливо тим садівникам, які тільки-тільки починають свій шлях у садівництві. Велике прохання, друзі, підтримати українськомовний контент, підписуватись на канал. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.